Ну далі такі несподівані певною мірою новини з Німеччини. Канцлер цієї країни Олаф Шольц вирішив зателефонувати російському диктатору Владимиру Путіну. Про наміри голови німецького уряду німецьким же ЗМІ нібито розповіли джерела в тому таки уряді. За їхніми даними, телефонна розмова має відбутися напередодні зустрічі Великої двадцятки в Бразилії, яка відбудеться у листопаді. Втім, відповідних запитів до російської сторони поки начебто не надходило. Ну і крім того, поки що плани провести телефонні перемовини лідерів не підтверджувала ані німецька, ані російська сторони. Хоча речник німецького уряду Штефан Геберштрайт натякнув, що Шольц таки висловлював бажання поговорити з Путіним за слушної нагоди. Нагадаю, що востаннє канцлер Німеччини зв'язувався з Путіним у грудні 2022 року. До цього він ще декілька разів телефонував російському диктатору з початку повномасштабного вторгнення. І хоча наприкінці 2020-го їхні контакти начебто припинилися, в червні минулого року Шольц заявляв, що хоче і надалі підтримувати зв'язок з Путіним. Конкретних дат він при цьому не називав, зазначивши лише, що планує якось поговорити з Путіним, хоча той і витер і ноги, як говорилось об міжнародне право. Ну і щоб виправдати телефонні дзвінки російському диктатору, Шольц сказав, що розмови з Путіним дають рідкісну можливість зіштовхнути президента Росії з реальністю. Що більше, канцлер Німеччини також поділяє думку, що мирні перемовини не можуть відбутися без участі російської сторони. І так, на початку вересня політик заявляв, що зараз настав час обговорювати шляхи завершення війни. І за словами самого Шольца, з цим погоджується і президент Володимир Зеленський.